Здравствуйте, друзья! Продолжаю собирать и публиковать свидетельства жителей Бучи, переживших российскую оккупацию. Как вы понимаете, особенно много свидетелей российских военных преступлений по понятным причинам именно в этом городе. Поэтому сейчас мы работаем и собираем свидетельства очевидцев именно там. Сегодня я покажу вам рассказ жителя Бучи Дмитрия Габченко. Он является сотрудником городского совета, поэтому в период оккупации он не выезжал, а оставался и помогал старикам, инвалидам, развозил продукты тем, кто не мог эвакуироваться. Дальше я покажу вам його розказ. З першого дня війни ми бачили факти, коли людей розстрілювали, які намагалися виїхати з міста. Розстрілювали цілими сім'ями. Цих машин було настільки багато, що вони навіть із цих машин потім робили і барикади навіть на своїх блокпостах. Причому росіяни, звичайно, вони розстріляли машину, в деяких випадках навіть з тілами ми знаходили після окупації машини, в яких тіла лежали до цього часу. Тобто цілий місяць їх не давали навіть ховати. Я так розумію, що люди з Бучі намагалися виїхати як? На Ірпінь, туди на Жираф, на Київ. І от де була концентрація цих розстрілів автомобілів? Ну, в принципі, виїзди всі з Бучі, всі виїзди мають, на жаль, такі історії. Навіть зараз стоїть автомобіль, який намагався виїхати із Бучі через поле, і він розстріляний був навіть в полі. Тобто всі напрямки виїзду із Бучі, бо люди деякі їхали не тільки на Київ, а їхали, ми знаємо дуже багато випадків, коли люди з Києва 24 числа виїжджали, наприклад, в Здвижівку, наша громада, село нашої громади, де в них там, наприклад, були дачі. А 25-го вже, тобто 24-го люди виїхали з сім'ями в Здвижівку, а 25-го стояв блокпост уже окупантів прямо в самій Здвижівці. Тобто люди не розуміли, де безпечніше виїжджати. У нас була єдина в місті така машина, в якій було розписано там груз 200 і 3 волонтерів, які просто на свій страх і ризик намагалися все ж таки там, де можливо, зібрати тіла і поховати. Але навіть ця машина після 15 числа була розстріляна. Слава Богу, хлопці залишилися живі, але вона вже не могла їздити. Ми знаходили дуже багато кількість людей, які йшли з пов'язками, з продуктами харчування, їх просто розстрілювали. Причини, зрозуміти логічної немає. Це якийсь або їх сильний страх, або просто, я не знаю, як пояснити з людської точки зору взагалі можливість вистрілити в живу людину, яка не має зброї, яка просто йде по вулиці, просто так розстрілювати мирних людей. Я не розумію, для чого це робилося. А от ви казали, з пов'язками ходили. Вони змушували носити пов'язки? Була така інформація від людей, які спілкувалися з ними, що вони казали, що якщо ви будете з пов'язкою білою, ви показуєте, що ви цивільні, і вам можна пересуватися. Це на початку, як тільки вони зайшли, і всі бачивши люди, що всі ходять з пов'язками, звичайно, одягали ці пов'язки для того, щоб себе оберегти. Але ви бачили, наскільки це не завжди допомагало. Їм байдуже, чи людина з пов'язкою була, чи без пов'язки, все одно вони її розстрілювали. А от ви казали, що розстріляли ваших знайомих, який йшов з сином. Вони йшли з пов'язками? З пов'язками. Вони йшли з пов'язками. Це був Андрій Нечипаренко і його син Юрій, які йшли серед білого дня, 17 березня, йшли від свого дому, бо їм треба було дістати ліки. У Андрія захворіла мама, їм треба було. І вони їхали на велосипедах, але коли побачили російського солдата, вони зупинилися, підняли руки, сказали, що ми йдемо за ліками в міську раду, але це не зупинило російського солдата. Він не просто розстріляв, а він ще дострілював. Тобто він ще підходив і стріляв ще контрольні вистріли для того, щоб вже як кажуть, 100% вбити людину. Для чого це він зробив? Яку небезпеку несли дві людини цивільні з пов'язками, без зброї?
не зрозуміло. Нещодавно знайшли 7 цивільних людей в Мироцькому, просто вбитих, які спочатку прострелили коліно, потім застрелили в голову. Так само такі випадки були в інших місцях в Бучі, де десь 8 людей, десь 5 людей закатованих. Тобто людей знаходять не просто розстріляних десь на вулиці, а яких били, яким наносили травми серйозні, прострілювали коліна і потім застрелювали в голову. Таких випадків було не один випадок в Бучі. Чому це все робилося, важко зрозуміти, бо вони навіть, уцілівши людина, яка після розстрілу на Яблонській, у нас людина, яка вижила, їх 8 людей розстріляли, а йому попали, на виліт пройшла куля, йому вдалося вижити. Він, наче лежав без свідомості, але він все чув, що вони говорили. То вони навіть з ними не спілкувалися. Тобто не було навіть, їх просто взяли, вони були в підвалі, їх зв'язали руки, вивели і розстріляли. Тобто навіть якогось такого спілкування, а хто ви, а чого ви, а чого їх розстрілюють. Тобто вони самі навіть не розуміли, чого їх розстріляли. Там були різні люди, цивільні, не військові. Таких свидетельств собрали уже десятки, а будут собраны еще сотни. И очень важно заниматься этим сбором сейчас, пока воспоминания очевидцев еще свежи. И мы, конечно же, все соберем. Ничего не забудем, ничего не упустим и все запомним. Подписывайтесь на канал, друзья, чтобы знать больше правды о том, что происходило на оккупированных территориях Украины.